Асоціація «Техноспорт» і Чернівецька обласна організація «ЦОУ» за перше місце на другому етапі чемпіонату України з ендуро у класі Е3 нагороджує Доценка Валерія. Доценка Валерія! Вітаю щиро. Успіхів. Ану. За друге місце в класі Е3. Кодін Олександр, місто Ялта. Так, а хто медаль? У мене сухого. За третє місце в класі Е3. Пацик Богдан, місто Львів. За четверте місце в класі Е3. Соколик Петро, місто Львів. І за п'яте місце в класі Е3. Жак Руслан, місто Івано-Франківськ. Руслан, Івано-Франківськ – саме краще місце. У мене саме головний прес – кубасоль. Вона підпитує, ви до того їхали. Ну, бринза. Федерація мотоциклетного спорту України, Асоціація техноспорту, Чернівецька обласна організація ЦОУ. За перше місце у другому етапі чемпіонату України з ендуро в класі Е2. Нагороджується присягнув Денис, місто Львів. Хто медаль вручає? Плохой дом. Де туди їж канал? Друге місце. Так, а хто нічого не наливає, налейте чоловіку. Це діти п'ють. Друге місце в класі Е2. Грига Володимир, місто Львів. Місто Львів – теж наше місто. Захід. Третє місце в класі Е2. Шах Ярослав, Станіслав Руле! На четверте місце в класі Е2. Сметана Олександр, місто Донецьк. Сметана молодець! А місто Донецьк якось так. За п'яте місце в класі Е2. Організатор етапу Техніков Олег в Заході України. Скріпа ти полюбе чемпіон! Але з гуд! Зіляюся на враження! Скріп!
О, а мне крепче дали, ёбать. Мы по блату. Клас є один. За перше місце в другому етапі чемпіонату України з ендуро в класі є один. Нагороджується Глинський Михайло, місто Косів. Мішку, тобі треба всі три бошки покласти. Найкращий спеціал і Івано-Франківська! На друге місце! На класі є один, нагороджується Лопачук Олексій, місто Севастополь! Боже, захід до України! Знаєш, який мотик, як я... Опа! Що ти робиш, приязуєш? Ано! Дівчий сірок! На третє місце в класі є один! Сталі Севастополь! Місто Івано-Франківськ! Не можеш! Іване, хай мені місце! Китай рулить! Народжується Шумейла Андрій, місто Львів. Два рази в певний міг уп'їхати. За п'яте місце в класі є один. Дожується Бондаренко Вадим, місто Севастополь. Так, сайдов. Ура! О, Вадим. Дай, трохи міру до старшого. Так. Всі сфотографірували, не довго руки підтримати. Куди автографувати? Та, не це мене фотографірував? Ну, з Москви котрий. Вони не знатили, його з Карла. Ну! Класно, клас! Команду. Мішки, що бачи, наші це буде завод. Сім. Ти брат. Команді результат. Перше місце. Сумою 325 очок зайняла команда Wild Biker Enduro. Абсолютно. Красна машина! Бочка впаде зараз! Так, давайте, я впаде! Що ми можемо дати? Поняк забавити! Ні, по-моєму, здорові, ні в чим!
Друге місце. Команда по заліку зайняла команда «Острай місто Львів». Гаскуня! Де Боже здоров'я? Так, а ну слазьте, дайте людям посидіти. Всі питають, що буква А? Бо ми від мами зали. Хорош бухать. Третє місце. Сумою 248 очок зайняла команда КТМ Севастополь. Ура! Так, де ці москалі? Де? Володя, на москалі що ти здоровається чи що? Москалі що, не плаваю? Хто капітан? Та чого ж ви не кричите так, а? Чемпіоном ставай! П'яте місце! Команда Highlanders, місто Косів! Ну, муха на місце!